Привіт, це знову я. Черговий аналіз партії. На цей раз в дебюті атака Німцовича Ларсена з чорних. Я мав перевагу на протязі всієї партії, але під кінець вже засумнівався, що я зможу її реалізувати, тому що позиція була доволі хаотичною і треба було робити точні ходи, щоб просто не програти. Давай подивимося, як це було. Білі починають ходом b3, c6, слон b2, d5, e3, слон f5, кінь c3, кінь d7, f3, e5 і білі роблять хід g4, який є неточністю, тому що це трохи занадто агресивний хід, послабляються поля біля короля. Я просто міг дати шах, який я не помітив. Я просто відійшов слоном. І тепер суперник намагається зловити мого слона. Я це помітив і пішов h6. При цьому втрачаючи перевагу. Суперник пішов, знову помиляється, пішов e4, атакуючи центр, знову продовжує свою агресивну манеру гри в дебюті. Але я просто поштовхую пішака і виявляється, що я зайняв більше простору і коню доводиться піти з цього поля назад, тому що якщо піти, наприклад, А4, то ми просто зловимо цього коня. Тому суперник пішов Е2, і я пішов ферзем на Б6. Тут суперник продовжує грати пішаками. Я роблю хід кінь c5. І суперник робить хід ферзь d2. Тут я зробив дуже необережну жертву на полі b3 конем. Вже в процесі того, як я робив цей хід, я дорахував варіанти і зрозумів, що суперника є вибір, яким пішаком побити. Якщо він б'є пішаком А, то вся ця ідея з жертвою коня не працює, тому що ідея була піти слон Б4 і зв'язати ферзя. І йому доводиться віддавати фігуру, але так як він взяв пішаком А не С, він просто може закритися пішаком, і я просто залишаюсь без коня. Але суперник продумав 2 секунди і побив не тим пішаком, просто, напевно, не бачив різниці. І тепер це працює. Я зв'язую ферзя, і йому доводиться віддавати якусь фігуру. Він вибрав віддати чорнопольного слона, але це виявилось помилкою, тому що тепер я залишаюся з чорним слоном, а ці поля, чорні поля слабкі, і він може захищати ці поля лише ферзем тепер. Він побив конем, я не розмінюю свого слона, це важливо, щоб залишитися з перевагою. Я продовжую розвиток фігур, і суперник робить ще одну неточність, рокіруючись в цю сторону дошки. Тепер я можу атакувати короля тут. І ця зв'язка доволі неприємна. У мене є час ще на розвиток фігур. Я розвиваю коня, суперник відходить від зв'язки, я роблю шах, і після цього штовхую пішака, атакуючи короля. Суперник пішов слон G2, я рокірував і хочу продовжити свою атаку. Суперник також шукає контршанси, атакуючи мого короля, але я закриваю позицію, не даючи йому відкрити тут мого короля, щоб йому було легше атакувати. Він продовжує йти вперед конем, а я продовжую свою атаку на цій стороні дошки. Намагається зігнати мого ферзя, і
Тут я просто повернув ферзя на поле d4, і тепер кінь зв'язаний, і йому потрібно захищатись. Тому цей хід тура Е1 був помилкою. Я продовжую свою атаку, розвиваю коня. Він також намагається захистити другу горизонталь. Але я продовжую атаку, наштовхуючи пішака, і тепер він не може взяти конем. Тобто він може взяти пішаком, але після того, як я, наприклад, б'ю конем, він не може взяти конем, він може бити ферзем. Але в такому випадку, давай подивимося, що буде. Тут нам треба було взагалі бити цього коня. Там ми просто б'ємо цього коня, і він не може побити, тому що у нього висить ферзь. Ось чому тут була ідея, тому він відійшов. Я побив цього пішака і підвів ще одну фігуру в атаку. Він продовжує захищатись ходом c2. Я зробив хід c5, який був трохи повільний. Я просто захистив цього слона, щоб якщо, наприклад, на мого ферзя нападе, мій слон залишався захищеним. Краще було піти відразу агресивно на А3. Ми бачимо цей хід, кінь Е2, і я відійшов ферзем. Далі суперник продовжує наштовхувати пішаки на ферзовому фланзі. Я заїжджаю сюди з своєю турою, зганяючи ферзя. І далі хід кінь А4. Продовжую ганятися за ферзем, але й також мої фігури наближаються до короля. Ось тут я трохи завагався. Я бачу, що в мене перевага, я побив цього пішака, але я не бачу, як я можу виграти. Тобто його фігури не дають мені здавалось, не дають піти сюди. Важливе поле c3 зайняте. Тобто я не можу дати такий шах, як я думав. Ці фігури захищені. І якось, наче мої фігури близько до короля, але я не можу нічого йому зробити. І тут він ще робить цей хід F5, я думаю, тобто я втрачаю 6 слона тут, якщо просто відійти, він піде. Я не втрачав тут слона насправді. Але мій король розкривається, він тут почне давати шахи, тому мені було тут вже доволі неприємно це бачити в своїх розрахунках. Але я знайшов такий хід, як ферзь b5, який, виявляється, був неправильним, але він за собою ховає загрозу, яку суперник не побачив, скритого шаху. Тобто, моя ідея була, що якщо тобто суперник не може закрити свого короля від цього вскритого шаху, тому що це поле під боєм від коня. І я насправді не бачив нормального способу вже від цього скритого шаху захиститись. Але виявляється, я просто міг піти слоном на c3, ось така жертва слона. І виходить такий варіант, що після розміну ця тура зв'язана. Я просто можу забрати ферзя і залишитися з перевагою по фігурам, і ще й можу продовжувати свою атаку. Я просто не бачив цієї зв'язки. Тобто я рахував ці варіанти, але я цього не бачив.
Я просто не знайшов цього ходу. Я пішов ферзь b5, що, в принципі, виявилось достатньо. Тому що суперник просто забрав мого слона. Він взагалі не зважає на цю сторону дошки. І просто я роблю цей скритий шах. І виявляється, що суперник просто не може уникнути мату. Єдине, що залишається закритися турою, і суперник отримує мат. Ось така партія. Дякую за перегляд.